20 гектарів заплаві на Хортиці горіли майже весь липень, однак рятувальникам вдалося утримати вогонь на цій території від розповсюдження далі. Про складність гасіння за відсутності води в плавнях розказала нам спікерка ДСНС Юлія Баришева. Давайте послухаємо її пряму мову. Враховуючи те, що райони безводні в зв'язку з аварією на Каховської ГЕС, вода відійшла від берегів Дніпра і забирати її мотопомпами в деяких випадках було складно. Але ж рятувальники, незважаючи на всі складнощі, ліквідовували всі пожежі, аби не допускати поширення ще на більш значні території. Найспекотніші дні, сказали нам рятувальники, були 31 серпня і 1 вересня, коли більше 400 рятувальників ліквідували 120 пожеж одночасно. І в плавневій зоні, і в степовій, і на інших відкритих територіях. Деякі пожежі дійсно спричинені були і тут, на острові Хортиця, ворожими обстрілами. Але ми тримаємо руку на пульсі, тому що і зараз зберігається дуже висока пожежна небезпека в Запорізькій області. Передаю вам слово, колеги. Дякуємо. Про ліквідацію пожежу у Національному заповіднику Хортиця нам розповіла наша колега Єва Миронова.